Як хуторине у огню гаснім ратуючим батальйону у Сримській Мітровиці, у Сріме зазначені веці як 70 огні, а вигорели 6 гектарів под житом. Жатва закончена, але бріги од огня і надалі присутні при велику горучаву. Єм за останні даскелі дні огньогасці у хотарах мали 15 інтервенцій. Горела стерянка, коровчі і суха трава, хоч на моці апел і великі карі, припалення огня у хотаре від 10 по 50 тисяч динарів, односно від 300 по мільйон динарів. А реагував уж і обштинський штаб за позарядову ситуацію. З городського водоводу апелую на шпорування води. Пумпа робить непреривно, а у обштині ще уж троші 107 літрів води у секунді. Просеково було трошення 80 літрів води у секунді. Максимальний капацитет пумпи 130 літрів у секунді, а тело ще води уж троші після 18 годин. Прето на моці тот апел за раціональне трошення води.